Двір на вулиці Старокостянтинівське шосе у Хмельницькому. У підвалах цього будинку, розповідає двірник Іван Семенович, живуть кілька безпритульних котів. Мешканці багатоповерхівки на зиму самі облаштували їм оселю. Тут котів два і щось чотири, мали шість штук. Поблизу цього будинку живе і зграя бездомних собак. Пані Світлана каже, її сусіди щодня підгодовують тварин. У нас тут сусідка живе на третьому етажі, так вона вон там от за домом бездомних собак всіх кормить. Василь Фурман живе у цьому ж районі. Поблизу його будинку, розповідає, безпритульних тварин немає. Тож чоловік несе їжу безхатькам у сусідній двір. У нас вдома лишаються відходи, там хліб, таке. Якщо я йду на роботу, я беру пакет. От якщо бачу котика, де собачка, їм ставлю їсти. Бездомні коти і собаки, які живуть у містах, важко переносять морози, переконує зоозахисник Катерина Голубнича. Тварини не можуть самотужки роздобути їжу і зігрітися. Катерина запевняє, щодня годує не лише собак і котів, а й птахів. Із собою носить пакет із насінням. Вони розучилися і добувати собі пішу, і согріватися, тому наша задача – допомагати їм в цьому, звісно. Тобто птичок треба підкармлювати, тому що до 70% синічок гибнет від голоду, к сожалению. Тобто якщо у животного є їда, укриття, оно не замерзне. Нинішні морози можуть нашкодити і безпритульним, і свійським тваринам, вважає ветеринар Кирило Чумаков. Якщо на дворі нижче 5 градусів морозу, звірам загрожує гіпотермія, а це призводить до хвороб нирок, серцево-судинної системи і обмороження кінцівок. Є летальні випадки. От нам привозили недавно тварину з відмороженими вушними раковинами, прийшлося ампутувати ці, обрізати вуха, обрізати хвости. Якщо є на вулиці мінус 5 градусів, це вже є ризик для певних тварин. Поки що у Хмельницькому не було випадків, щоб бездомні тварини загинули від холоду. Про це заявили в комунальному підприємстві «Спецкомунтранс». Всього в обласному центрі проживають 7,5 тисяч безпритульних собак. Котів комунальники не рахували. Вікторія Паламар, Володимир Паламар. Новини Поділля. Центр.